Час новин на 9 каналі. В студії Марина Іванющенко. Вітаю вас. Про все, що сталося упродовж минулої доби у місті та області у найближчі 20 хвилин. Сьогодні у випуску. У Всесвітній організації охорони здоров'я оцінили ризик розповсюдження омікрону як занадто високий. Летальних випадків від нього не зафіксовано. 1000 для вакцинованих. Коли та як можна буде отримати 1000 гривень за повний курс щеплення від COVID-19? Екзотика у Дніпрі. Злісні комахи купували під'їзд багатоповерхівки на житловому масиві Тополя-2. Мушмула, спарманія, клівія та цимбідіум. Оранжерея ботанічного саду ДНУ хизується зимовим цвітінням. Коли можна подивитися, як квітнуть екзотичні рослини? Омікрону на Дніпропетровщині немає. Новий штам коронавірусу під назвою «Омікрон» в Україні не зафіксований. У нас циркулює штам «Дельта», розповідають епідеміологи. Загалом за минулу добу на Дніпропетровщині зафіксували 742 нових випадки коронавірусу. У Кривому Розі виявили 164, у Дніпрі 154, у Кам'янському 75. 1490 людей одужали. Проведені тестування з новим штамом коронавірусу показали, одна особа може заразити 5-7 осіб. Так, у Всесвітній організації охорони здоров'я оцінили ризик розповсюдження омікрону як занадто високий. Летальних випадків від нього не зафіксовано. Дослідження, які проводяться вченими, показують, робити якісь висновки щодо лікування та подолання нового штаму ковіду можна буде лише через місяць. Найбільш ефективним засобом захисту від будь-якого штаму коронавірусу залишається вакцинація, зауважують медики. Всесвітня організація охорони здоров'я називає цей штам таким, що він закликає занепокоєння. На даний час є інформація, що 57 вже країн зафіксовано даний штам. Даний штам він стрімко розповсюджується в країнах Африки, в інших країнах, де поза межами Африки, де зареєстровано даний штам. Це в основному пов'язано з подорожами до країн Африки. Що стосується штаму омікрон, також урядом було запроваджено додаткові заходи, які стосуються самоізоляції громадян, які перебували в деяких країнах Африки, де особливо стрімко поширюється штам омікрон. Зробив обидві дози щеплення – отримай 1000 гривень. Уряд затвердив порядок надання грошової виплати для всіх вакцинованих українців. За ініціативи президента є підтримка, а отримати 1000 гривень можуть як фізичні особи, так і підприємці. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабміну. Саму програму в уряді пояснюють як підтримку бізнесу, що найбільше відчув наслідки пандемії, та як спосіб заохотити людей до вакцинації. Нагадаю, гроші за вакцинацію можна буде витратити на послуги та товари з певного переліка, придбати абонемент у спортзал чи фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал або купити квитки для мандрівок усередині країни на внутрішні авіа- та залізничні рейси та на покупку книг. На першому етапі програма реалізовуватиметься з 19 грудня цього року через застосунок «Дія». І вже найближчі дні, вже з наступного тижня буде запущена бета-тест-послуга Міністерством цифрової інформації. Для отримання послуги українці зможуть оформити відповідні віртуальні картки, які будуть розроблені спеціально для виплат. Це карта «Е-підтримка». Оформлення цієї картки безкоштовне і без жодної плати за обслуговування. Витратити 1000 гривень можна в категоріях бізнесу, що найбільше постраждали від карантину – це креативна, транспортна і спортивна галузі. Для того, щоб встигнути отримати виплату в першому етапі, треба подати заявку до Дії до 29 грудня цього року, тобто з 19 по 29 грудня. Знущання та жорстоке поводження з тваринами. До 89 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення внесли значні зміни. Збільшили штрафи, чітко визначили поняття «жорстке поводження з тваринами» та розширили обсяг правопорушень. Зоозахисники кажуть, кількість тварин, які постраждали від агресії людей, немало. Зміни в статті стосуються як домашніх тварин, так і диких. Та чи працює закон і чи виконують свої обов'язки правоохоронні органи стосовно чотирилапих, дізнавалася Ангеліна Машенцева.
Знущання, неналежне утримання та вбивство тварин – такі прикрі випадки усі ми можемо спостерігати у соцмережах та новинах. Зоозахисники кажуть, за злочини над чотирилапами вкрай важливо нести жорстку кримінальну відповідальність. Всі серійні маньяки і вбивці, як правило, починали свої діяння, серію своїх убійств, іменно з убійства животних. Вони тренувалися на животних. Они чувствовали, что им за это ничего не будет, они чувствовали свою безнаказанность, жажда крови их росла, они хотели большего, и они впоследствии переходили на людей. Убийца Маши Борисовой, он убивал котов головой об пол, ему за это ничего не было, соседи говорили, ну это ж коты, впоследствии он изнасиловал и убил ребенка. Закон, який би захищав тварин, існує вже багато років, але ніяк не працював, кажуть юристи. Нещодавно до законопроекту 2351 внесли зміни, що начебто посилюють відповідальність за злочини. З 8 листопада заборонено ряд злодіянь – це і отруєння, побиття та їхня пропаганда, жорстке дресирування, надання фотопослуг з дикими тваринами, розведення птиці для фуагри тощо. Попереджувати такі злочини має поліція. Втім, у законопроекті все ж таки є прогалини, кажуть юристи. Знов таки, немає порядку, як вилучати, немає органу, який би це робив і вмів це робити, і відсутні місця, де цю собаку утримувати. Для того, щоб навіть поліція могла зайти в це приміщення, вона має мати ухвалу суду на обшук, огляд, на проникнення до житла. Якщо такої ухвали не буде, то ніхто туди не потрапить, нічого не доведе і, відповідно, не буде особа така притягнута до відповідальності. Жорстоким поводженням над тваринами стикаються і ветеринари. Олександр працює лікарем чотирилапих вже 20 років. За часи роботи, каже, стикався з різними випадками. І такі случаї були здорових животних. Ну, як правильно, мотивують тим, що або їм треба кудись уїхати, і вони не хочуть, щоб вони где-то там бігали без їх відома, або ж їм надоїли. Или еще по каким-то причинам абсолютно здоровых животных и просили усыпить, что мы сейчас полностью отказываемся, потому что оно, ну, как бы не для того лечим больных, чтобы усыплять здоровых. Зміни до закону стосуються й диких тварин. В контактному зоопарку таких і рятують від людей, які заради забави їх купують, а потім не в змозі належним чином доглядати. Також зоопарку створюють всі необхідні умови несвійським тваринам для життя. Це і різноманітні конструкції, лампи для нагрівання, щеплення, спеціальний раціон харчування тощо. Крім того, ретельно слідкують за відвідувачами, аби ніяк не нашкодить звірятам. Убедились в том, что содержать дома животных не так и просто, и приняли решение передать животное нам. Так у нас много животных оказалось. Это и обезьянка Игрунка, это и Дашка, наша обезьянка Саймири, это и игуана, и удавы. Да, можно много рассказывать. Конечно, каждое животное интересно и удивительно по-своему, требует специального определенного и ухода, и рациона кормления, ну, который мы максимально, насколько наши возможности позволяют, стараемся соблюсти. За порушення положень закону передбачено чималі штрафи. Крім того, кримінальна відповідальність за жорстоке поводження над тваринами, нацьковування тварин один над одного, пропаганда агресії проти звірів, публічні заклики до здійснення таких злочинів тощо. Карати будуть обмеженням волі терміном від 1 до 3 років або позбавленням волі терміном від 2 до 3 років з конфіскацією тварини. За повторні злочини відповідальність збільшується. Ці покарання стосуються також малолітніх. Ангеліна Машенцева, Ілля Ломовський, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Скорочення фінансування, тиск та централізація. Саме це отримає місцеве самоврядування у наступному році, застерігають у партії «Удар» Віталія Кличка. За їхніми спостереженнями, центр продовжує навантажувати місцеву владу обов'язками, але при цьому забирає чи не додає до їхніх бюджетів гроші. Вже котрий рік не компенсує мільярдні борги за перевезення у комунальному транспорті пільгових категорій громадян. У держбюджеті 2021 року влада вдвічі
скоротила фінансування Державного фонду регіонального розвитку та скоротила освітню субвенцію місцевим бюджетам. Наразі відбувається передача майна від райрад до територіальних громад без компенсації мільярдних фінансових ресурсів на їх ремонт чи утримання. В партії «Удар» Віталія Кличка звертають увагу на принципові моменти, які дозволять забезпечити розвиток місцевого самоврядування в країні. Це внесення узгоджених з представниками місцевої влади змін до Конституції України, що дозволять завершити реформу децентралізації, ухвалити закон про діяльність органів самоорганізації населення, збільшити до 80% частки ПДФО, яка залишається в місцевих бюджетах усіх без винятку міст України. Екзотика у Дніпрі – рій комарів взимку. Злісні комахи окупували під'їзд багатоповерхівки номер 12, що на житловому масиві Тополя-2. На їхню численну присутність скаржаться мешканці навіть середніх поверхів. До комунальників, а саме КП «Жилсервіс-2» достукатися неможливо. Останні ігнорують скарги мешканців. Як виглядає поселення комах серед зими, бачила Вікторія Галка. Ось таку невеселу картину можна спостерігати на першому поверсі у другому під'їзді цього будинку. Зграї комарів атакують приміщення. Їхня присутність спостерігається і у багатьох квартирах. Минулими вихідними мешканці влаштували толоку та власними силами намагалися потроїти комах. Хоча це ненадовго, розуміють люди. Комарі швидко розмножуються. На допомогу жителям прийшли місцеві павуки, які знайшли собі багато живого корму у цьому під'їзді. Экзотика у нас, как минимум полно комаров, в декабре месяце летают дома, летают вот до второго этажа, их тьма, выше не поднималась, не знаю, на первом этаже пойти невозможно, они летают, просто кишат, по углам пауки вьют паутину, они их едят, сыпятся вниз, по колено комаров мертвых, и столько же летает вот везде, потому что у нас сырой подвал. Из-за этого они тут размножаются активно, ничего с ними сделать невозможно. Раніше цей будинок обслуговувало товариство з обмеженою відповідальністю «Екологія-Д». У 2020 році постачальником послуг призначили КП «Жилсервіс-2» Дніпровської міської ради. Адреса контори залишилась та ж сама – Запорізьке шосе 68. На зачинених дверях лише табличка з надписом «Карантин» та скринька для скарг. «Жилсервіс-2». Вот, он не работает, у них почему-то карантин, там звоните, пишите письма. Вот, пробиться невозможно, писать им там на электронную почту, это без ответа, может быть, месяц-два. Вот, приезжает аварийка, когда труба течет или что-то прорывает или забивается, они просто ставят какой-то хомут, откачивают воду и уезжают. Естественно, трубы старые, их никто не менял, дому 45 лет, даже больше, скорее всего. Вот, и они, естественно, будут там все течь и по колено воды, потому что, ну, старые трубы. У під'їзді стоїть нестерпний сморід, каналізація у підвалі по щиколотки. Комунальникам «Жилсервісу-2» до цього справи немає. Добре почувають себе лише комарі, іронізують люди. Тепло, їм комфортно і сира. Що найцікавіше, просто сира. Не було б цієї сирості, я думаю, не було б і комарів. Потрапити до «Жилсервісу-2» нам не вдалося за відсутністю його працівників. Спробували зателефонувати. З'ясували, за цією адресою все ще працює обслуговуюча компанія «Екологія-Д». А мешканці впевнені, що їх обслуговує «Жилсервіс-2». Офіційно теж було повідомлено, що будинок обслуговує саме ЦКП. Доброго дня, це «Жилсервіс-2»? «Екологія». Це новини 9 каналу турбують. Телефонуємо вам з приводу скарги мешканців 12-го будинку на житловому масиві Тополя-2. Ході. Скарги мешканців, скажіть, будь ласка, яким числом? Мешканців нас багато чого кажуть. От я на даний момент сиджу, реєстрацію дивлюсь, ні жодного. Я вже місяць дивлюся, коли вони писали. Вони кажуть, що все закрито і не тільки закрито. У скриньку можна листи надсилати. Ні, неправда, в нас висять на дверях електронна пошта, телефон. А ми у вас вчора були, у вас все зачинено. Ви уважно дивилися? Так яка ж компанія обслуговує будинок? Ви «Жилсервіс-2» або «Екологія-Д»? «Екологія-Д», я вам говорю втретє. Поміняли ж вам компанію. Зараз на Запорізькому шосе 68 знаходиться «Жилсервіс-2». «Екологія-Д», дівушка. А скажіть, будь ласка, ви обслуговуєте Тополю-2, 12-й будинок? Обслуговуємо. Ні жодного звернення не було вже, на протязі навіть більше місяця.
А поміж тим квартплата за місяць складає близько 400 гривень. Щоправда, не всі мешканці будинку справно її сплачують. Але ж це не привід для комунальників доводити до такого ганебного стану житловий фонд Дніпра, впевнені мешканці. Вікторія Галка, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Майже 40 мільйонів на парковки. Міська рада Дніпра відзвітувала, скільки коштів витратили цьогоріч на облаштування міст для паркування. Гроші пішли на встановлення антипаркувальних стовпчиків. Всього закупили та влаштували майже 2000 штук. Також ці гроші витрачали на облаштування нових місць для паркування, в тому числі й платних. Чому громада міста сплачує за обладнання платних парковок, а гроші з них йдуть до приватної фірми? На це питання відповіли, мовляв, оператор парковок сплачує податки до міського бюджету. На сьогоднішній день паркувальний збір з одного паркомісця у центральній частині складав близько 410 гривень з одного паркувального місця. Це до бюджету, це до податкової. На наступний рік, так як збільшується мінімальна заробітна платня, даний паркувальний збір буде складати десь 460 гривень. Козацькі пісні у переліку ЮНЕСКО. До п'ятиріччя знаменної події, а саме внесення українських козацьких пісень до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, на Дніпропетровщині виконали історичні твори. Докладніше у наступному сюжеті. Чом лежиш ти, чом не говориш, нудая, нудая, чом до мене не говориш, нудая, нудая. Пісні, які українці співали споконвіку, які передавалися із покоління в покоління і які вже 5 років є нематеріальною культурною спадщиною в переліку ЮНЕСКО. Їх носії. Три колективи з Дніпропетровщини презентували історичні твори на культурно-мистецькій акції. Та я на них виросла. Я ще ж застала, коли ця пісня ще звучала під хатами, як кажуть. Вечірком сходилися сусіди, жіночки. І співали біля двору. Як же мені, воно десь там було на підсвідомості, а тепер воно наяву. Те, що поколіннями зберігалося в їхніх родинах і передавалося від бабусь та прабабусь, стало надбанням всього світу. Я вже 21 рік керую цим колективом. І в мене були бабусі, які доспівалися до 87 і 8 років. І, на жаль, на цей час вони померли. От ми їхні пісні переймали. Ми їх як могли записували, де могли якось приспособилися, щоб почути, запам'ятати, записати. Ми просили, в нас діти ходили, школярі ходили по селу, записували пісні ці. У 2016-му ЮНЕСКО включив козацькі пісні Дніпропетровщини до списку елементів нематеріальної культурної спадщини, що потребує термінової охорони. Тепер ці пісні презентують наш регіон і Україну всьому світові, тож вони живуть і сьогодні. Треба залучати діточок, їх навчати. Тоді ця пісня буде продовжувати якесь своє життя, може, якось в другому виконанні. Хоча, ну, на наш погляд, наших усіх учасниць, автентично вони виконуються лучше і, ну, так должно бути. Не переробляти по-современному, як зараз переробляти, іменно в такому жанрі виконувати. Організатори сподіваються популяризувати ці пісні далеко за межами нашої області. Ірина Кузьміна, Олексій Букреєв. Новини 9 каналу. Як домогтися, аби ваші будівлі внесли до реєстру пам'яток архітектури, якщо вона, на ваш погляд, цього варта? Загалом існує два види таких пам'яток – державного та місцевого рівня. Аби її визнали на місцевому рівні, потрібно звертатися до обласної державної адміністрації. Лише вони мають повноваження приймати такі рішення, аби вносити об'єкти до переліку культурної спадщини. Для цього необхідно лише фотофіксація та історична довідка. Її може видати фахівець. Будь-яка людина, яка хоче, щоб занесли її об'єкт, в об'єкти культурної спадщини, це може бути якийсь пам'ятник, це може бути меморіальна дошка, це може бути будинок, в якому вона мешкає, має всього зараз надати два документи. Це сучасна фотофіксація об'єкта, роздрукована, і історична довідка.
Квітуча мушмула, спарманія, клівія та цимбідіум. Подивитися на рясний цвіт рослин можна в оранжереї ботанічного саду Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Потенціал у колекції ботсаду багатий, кажуть співробітники. У грудні могли б ще цвісти фіалки, яких тут виростили 200 сортів. Але для цього мала б бути підсвітка та відповідна температура. Які ще цікаві рослини розквітли завдяки турботливому догляду дніпровських фахівців, побачила Оксана Ващенко. Буйний цвіт та чудовий аромат. У ботанічному саду розпустилася мушмула. Пухнасте специфічне листя – ознака гірських рослин, констатує директор ботсаду Анатолій Кабар. Зазвичай рослина вкривається цвітом наприкінці осені, на початку зими. Це у нас досить цікава рослина, батьківщина якої Японія, гірська Японія, власне. Це мушмула або ріоботрія японська, вона ж називається так жалоква. Рослина, яка не має відношення до справжньої мушмули і має, на відміну від звичайної мушмули або германської мушмули, соковиті, жовті, навіть пухнасті плоди, чимось віддалено схожі на ківі, які надзвичайно смачні, кисло-солодкі, що середнє між грушою дюшесом і абрикосою. Використовують квіти як добавку до чаю та інших напоїв. Вони приємно пахнуть і добре сушаться. Говорячи про врожай мушмули, в ботсаду згадують колишню співробітницю Світлану Рибалку. Кажуть, за часів її роботи мушмула плодоносила набагато краще. Зараз дає вони одиничні плоди. Чому? Раніше Світлана Михайлівна, попередня завідувач лабораторії тропічних і субтропічних рослин, в неї було більше часу, було більше співробітників, вона могла дозволити собі таку витівку, як наловити мух, наприклад, і запустити їх сюди. Тому що в рослині ці потрібно опилення, перехресне опилення. І, до речі, плоди тоді зав'язувалися досить інтенсивні. Зараз у нас, на жаль, тільки дві людини, і в них часу і так обмаль для того, щоб займатися подібними фокусами. Розміром японська рослина з дорослу черешню живе в оранжереї ботсаду понад півстоліття. Наразі дає зазвичай від 4 до 18 плодів, ділиться завідуюча лабораторією тропічних та субтропічних рослин Ірина Домницька. Відрами повинна давати урожай, якщо б це було в більш підходящих умовах. Плоди вкусні. Мечтаю отримати хороший урожай, але максимум був 40. Це все, що ми змогли зі стимуляторами вижати. Плоди, звісно, такі з розміром з абрикоску хорошу, хоч вони видять, кажуть, ближче може бути к яблоня по родству, но похоже они скорее на абрикосы, черешни, потому что тут у них крупная косточка, только не твердая, в отличие от наших. Ми її потім висаджуємо. В оранжереї ботанічного саду багато унікальних ґрунтових рослин. Деякі з них мають без малого вікову історію, а то й більше. Адже були висаджені під час зведення оранжереї у 75-му році, вже дорослими рослинами. За словами фахівців, ботсад був створений у 30-ті роки. Під час Другої світової багата колекція рослин загинула повністю. Вдалося врятувати лише деякі дерева. Все це завдяки працівникам ботсаду. Тут завжди працювали одержимі, закохані у свою справу люди. Є така історична справка, що благодаря усиллям одної сотрудниці, вона виброшену німцями в балку пальму тащила на себе сюди, здесь где-то прятала ее, и потом ее, как только война, ну, вернее, как только немцев выбили отсюда, начали все это восстанавливать. Ось наповнює дивним ароматом спарманія африканська, схожа на липу, тільки квіти більші. Рослина тропіків клівія благородна, має трубчасті великі квіти. Родичка української цибулі, її батьківщина – Південна Америка. Квітне і цимбідіум – різновид орхідеї, це тропічна рослина. Надзвичайно пахне гарно. В оранжереї близько тисячі різновидів рослин. Загальну кількість зелених мешканців визначити неможливо. За їхнім станом спостерігають лише двоє фахівчинь. На цвітіння усіх згаданих рослин можна подивитися впродовж грудня. Відвідати оранжерею можна за попереднім записом. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Таким був останній день робочого тижня очима журналістів 9 каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Далі у програмі актуальне інтерв'ю, тож дочекайтеся.